Зоряне небо. Люди здавна помітили, що зорі на нічному небі виблискують маленькими вогниками та утворюють певні малюнки. Зорі космічні тіла. Кожна зоря це велетенська розпечена куля. Колір зорі залежить від температури її поверхні. Астрономами було встановлено, що групи зір, розташування яких нагадує контур чи фігуру, одержали назву сузір'я. Зорі в сузір'ях розташовані далеко одна від одної, і лише коли дивитися з землі здається, що вони пов'язані одна з одною. Сузір'я, які, видно, в північній півкулі не можна побачити в південній і навпаки. Яскравим сузір'ям давали назви персонажів, легенд, міфів, тварин і предметів побуту дракон, центавр, лебідь, рак, риби, компас, телескоп та інші. Розподіл зір між сузір'ями довільний. Різні народи виокремлюють різні сузір'я, даючи їм свої назви. Проте є сузір'я, які виділяються більшістю народів, наприклад, сузір'я Великої та Малої ведмедиці його ще називають Великий і Малий Віз, які можна спостерігати в нічному небі впродовж року. Менш яскраві сузір'я не мають таких чітких контурів. Це пояснюється більшою віддаленістю зір. Зоряне небо для наших предків стало і годинником, і компасом. У стародавні часи мандрівники знали, що вони можуть визначити шлях за полярною зіркою. Ця дуже яскрава зоря знаходиться в сузір'ї малої ведмедиці. А визначити сторони горизонту за полярною зіркою дуже просто вона завжди вказує точно на північ. Знання про цю особливість полярної зірки стане в пригоді тому, хто заблукав і хоче зорієнтуватися на незнайомій місцевості. Широка срібляста смуга, що перетинає зоряне небо від обрю до обрю, свою назву молочний шлях отримала від стародавніх греків. В Україні її називали чумацьким шляхом. Згідно з легендою, чумаки ходили до Криму по сіль, орієнтуючись уночі на цю світлу смугу на небі. Є й інші українські назви відомих созірів – Касіопея, Борона, Пояс Оріона, Косарі, Орел, дівчина з відрами, плеяди, стожари тощо. Чумацький шлях власна назва нашої галактики. Вона має певні розміри у всесвіті і нагадує своєрідний товстий диск. Наша сонячна система існує в порівняно спокійному місці галактики, можливо, тому на землі змогло зародитися життя.